вітаю. І ось нарешті волонтерський штаб Європейської солідарності запустив роботу «Шафа добра». Тож з радістю запрошуємо всіх внутрішньо переміщених осіб, які зараз знаходяться в Полтавській громаді, до нас до шафи. Тут можна отримати речі особистої гігієни, як для дорослих, так і дітей. Тут можна одягнутися всій родині і отримати також взуття. Також можемо запропонувати взяти з собою постільну білизну, подушки, ковдри. Запрошуємо вас за адресою: місто Полтава, вулиця Балакіна, 20, старий завод «Полтавчанка». Саме за цією адресою кожного дня ми працюємо з 10 години до 14. Запрошуємо вас. Будемо раді бачити в шафі.